Надзвичайна пригода, під час якої 15-річний ліцеїст травмував на рік молодшого школяра, сталася пізно ввечері. Епіцентр подій – один зі спортмайданчиків у селищі Царичанка. Хлопці грали в гру «Пекер», тобто, коли на матузку наматується камінець. І під час і розхитування цієї матузки один із дітей отримав тяжкі тілесні ушкодження. 14-річний хлопчина дістав удар у голову, і травма виявилася серйозною. Із закривавленим обличчям підлітка, який почав втрачати свідомість, відвезли до місцевої лікарні. Після зупинки кровотечі і надання первинної допомоги неповнолітнього пацієнта одразу доправили до обласного центру. При проведении компьютерной томографии у ребенка выявлен вдавленный перелом костей черепа. Хлопчика, який потребував негайного хірургічного втручання, прооперували. Произведено частичное удаление отломков фрагментов костей и частичная их репозиция, то есть постановка на место. На сегодняшний день состояние ребенка средней тяжести, ребенок в ясном сознании, адекватный, ориентированный, динамика явно положительная, прогноз в принципе благоприятный. У стінах лікарні школяр проведе щонайменше місяць. Тим часом правоохоронці за фактом спричинення неповнолітньому тяжких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. У міліції наголошують, з'ясовують усі обставини події і головне – мотив злочину. Санкція даної статті, тобто частини першої статті 121, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі, якщо ці тілесні ушкодження були спричинені навмисно. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.